Друкар книг перед тим небачених за Олександром Єфімовим. У 1563 році чудові майстри Іван Федоров і Петро Мстиславець у Москві почали складання першої російської друкованої книги «Апостол». Тепер уже не писець виводив од руки, а майстер-друкар складав літеру до літери, рядок до рядка. Потім металеві рядки складав, верстав у сторінку і вставляв до спеціальної рамки. Помічник Федорова Мстиславець ніс рамку з рядками майбутньої книги до друкарського верстата. Змастивши чорною фарбою шрифт тексту, він клав на нього аркуш чистого паперу і міцно притискав його пресом. Сторінку віддруковано. Згодом Іван Федоров переїздить до Львова, де продовжує свою благородну справу. За своє життя Іван Федоров видрукував лише кілька книжок, серед яких є й перший слов'янський буквар. Але його роботу й досі з вдячністю згадують нащадки. Недарма на могилі першодрукаря у Львові було викарбувано напис «Друкар книг перед тим небачених».